Пневмонія, запалення мозку, вушні інфекції, а в деяких випадках – смерть. Такими ускладненнями характеризується кір. Ліків від цього недугу немає. А перші симптоми можуть проявитися лише на шостий день. Це висока температура, сухий кашель, збільшення лімфовузлів, пронос та блювота. Особливим симптомом є червоний висип по всьому тілу. Зокрема, на Одещині від кору уже фіксують 2 летальні випадки. В Одеській області померло 2 діток. Є пневмонії, які не відповідають на лікування нічим. Тобто можна вводити ліки, можна міняти ці ліки, а хвороба наростає, стан дитини стає складним, стає важким, підключаються на апарат штучного дихання і в кінці кінців дитинка, на жаль, помирає. Щоб вберегти дитину від захворювання, лікарі наполегливо радять не нехтувати вакцинацією. Більше 60% хворих не мають жодного щеплення. 25% захворілих осіб мають в анамнезі одне щеплення. І тільки 5% осіб, які захворіли, мали в анамнезі 2 щеплення. Що єдиним можливим способом протидіяти цій інфекції є вакцинація, то я закликаю ще раз батьків свідомих провести щеплення своїм дітям. Та навіть і такі можливі ускладнення не мотивують батьків щепити дитину. На сьогодні в області понад 50 тисяч дітей без вакцинації. Це при тому, що вже цього року 111 неповнолітніх із 116 випадків хворіли кором. Тому щоб попередити спалах інфекції, дітей, у яких немає жодного щеплення від кору, можуть не допустити до навчання. Рішення департаментом освіти спільно з департаментом охорони здоров'я, що якщо дитина не має жодної вакцини проти кору, вона з наступного понеділка не приймається в дитячий колектив. Тобто, щоб розірвати оці ланцюжки контактів, необхідно було зробити такі кроки. До слова, минулого року не було жодного випадку захворювання на кір. Попри нинішні цифри, ситуація в області відносно стабільна, запевняють медики. Щоб щепити дітей, Закарпаття наразі має 20 тисяч вакцин. Всі європейського зразка. При необхідності область отримає додаткові вакцини.